Дякуємо. Тримаємо стрій. Це Мартин і його талісман – 9-річний Артем. Вони найкращі друзі. Їхня історія почалася так. Стою я собі, махаю воєнним, бачу машина, і я думаю, піду, руку пожму. Ми з ним покаталися, проїхалися на блокпост, і так продовжалось кілька разів. Говорю, що стоїш? Він каже, провожаю українських воєнних. Ну, мені це понравилось, і ми раз покатав, второй раз покатав, а потім вже був приказ бойовий, і ми пішли на штурм. Після тої зустрічі вони не бачилися 2 місяці. Ходив по дому, казав, де дядя, тому що я не помнив позивний. Коли мені сказали, що він живий, я просто бігав по вулиці, веселився. Під час виконання бойового завдання Мартин отримав поранення. Перебував у лікарні, на чоловіка чекало 5 операцій. Тоді Артем шукав свого друга по всій Україні і знайшов. А після 4-го втручання захисник сам вирішив поїхати до хлопчика. Мені в одній соцсети не було ніколи. І жена дзвонить і говорить, я мальчик іщет. Ну, говорю, приїду, увіжу. Та говорю, ти не зрозумів. Він зібрав майже 2 мільйони просмотрів в інтернеті. Я з ним зазвонився, у нас була зустріч з ним, і ми з ним не розстаємося. Це мій бойовий талісман, це талісман нашої групи. Проводжати військових Артем став від початку повномасштабної війни. Тоді йому було лише 7 років, розповідає бабуся хлопчика. Ми тільки йому посприяли в цьому, тому що ми живемо над дорогою, і всі військові їхали мимо нас, ми це все бачили, усі хлопці, усю техніку. І з самого лютого він спостерігав за цим, і якось у нього самого це. Він кожного дня, це в нього було як чергування. Я хочу чергування, і він виходив там і стояв. Зараз маленький Артем – талісман не лише для Мартина. У хлопчика чимало друзів серед захисників. Вони спілкуються у соцмережах, а для поранених він співає пісні. У майбутньому мріє стати розвідником. Це щастя, що у нас є такі діти, є з ким гордитися. Смотря на нього руки не опускаються. Антоніна Чайко та Юрій Смірнов. Open News, телеканал відкритий.